Посилення антикорупційних заходів. На Прикарпатті продовжує працювати робоча група «Прозорість та підзвітність». Вона здійснює свою діяльність у двох напрямках – моніторинг закупівель у системі «Прозоро» та аналіз видатків місцевих бюджетів. Так, за результатами розгляду таких повідомлень, робочою групою було рекомендовано відмінити низку закупівель, в тому числі розірвати договори, проведення яких вважалося недоцільним у період дії правового режиму військового стану. Робоча група проаналізувала надходження такого податку з військових і встановила, що із 62 територіальних громад такі надходження отримували 34 громади. Проаналізувавши спрямування фінансового ресурсу на закупівлі, робоча група розробила рекомендації. Здебільшого вони закликали очільників громад переглянути доцільність певних закупівель, а за можливості скасувати їх та спрямувати кошти на підтримку ЗСУ. За результатами рекомендацій, наданих робочою групою, територіальними громадами минулому році збільшено видатки для потреб військових, а на 2024 рік розроблено і затверджено місцеві програми щодо забезпечення обороноздатності та на інші потреби Збройних сил України. Також окремі громади скасували раніше оголошені закупівлі, розірвали договори на суму більше 40 мільйонів гривень. До слова, питання закупівель через систему «Прозоро» стоїть на постійному контролі управління Західного офісу Держаудитслужби. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».